Перемир'ям на сході і не пахне. Українські військові від п'ятниці оголосили про припинення вогню, а терористи і далі поціляють українські блокпости і нападають на колони військової техніки. І жодного, хто би склав зброю, ба більше, бойовики провокують українських вояків стріляти в напрямку Росії. Про все дізнаємося від Бориса Сачалка, який наживо зі сходу. Борисе, які новини маєш і яка взагалі ситуація зараз? Добрий вечір, Віто. Як ти вже сказала, перемир'я в зоні антитерористичної операції досить відносне. Полягає воно винятково у тому, що українські силовики, українська армія припинила активно наступати на позиції терористів. А от для терористів поняття перемир'я дуже далеке. Буквально за останню добу вони 4 рази обстріляли блокпости українські і також 4 рази обстріляли колони з української техніки. Як і варто було очікувати, українські силовики дають вогневу відсіч терористам. Внаслідок таких стрілянин буквально за останню добу 5 українських солдатів поранено. Поранений також український прикордонник. Підтримка терористів у захоплених містах падає. Ось, наприклад, відео із Горлівки. Там російські прапори, які раніше висіли на площі, опинилися в урнах. А у селі Шабелівка під Краматорськом місцевий люд просто розігнав блокпости з бойовиками. Щоправда, наступного дня блокпост знову запрацював, ініціаторів розгону полонили, але, зважаючи на таке падіння іміджу терористів, самі бойовики намагаються повернути собі народну любов. Щоправда, намагаються робити це дуже дивними методами. Прошу послухати, якими. Так, з метою дискредитації сил антитерористичної операції, які знаходяться у визначених районах, бойовики імітують діяльність, що нібито українські силовики обстрілюють міста, стріляють по лікувальних закладах, по школах, по дитячих садках. Я котре наголошую, що під час перемир'я сили задіяння в АТО не використовують зброю. У самому Слов'янську протягом останніх кількох діб досить спокійно. Головна зона конфлікту, лінія конфлікту перемістилася на схід, на україно-російський кордон. Ще у п'ятницю терористи відбили в українських прикордонників прикордонний пункт Ізварено. Наразі його контролюють бойовики, але у штабі антитерористичної операції ми не запевнили, що всі дороги, які ведуть від Ізварено вглиб України, зараз контролюються силами антитерористичної операції. Взагалі бої на україно-російському кордоні майже не вщухають, але лінію кордону українським силам вдається поки що втримувати. Борис, я от хочу додати до твоєї інформації ще кілька слів. В РНБО заявили, найближчими днями легше на кордоні не буде. Я прошу послухати, чому. У російському сегменті соціальних мереж здійснюється пошук добровольців для відправки на схід України. Найближчим часом з таборів підготовки бойовиків, розташованих на території Російської Федерації, планується здійснити прорив на територію України російських найманців для участі у терористичній і диверсійній діяльності. Віта, ну найцікавіше в історії нападу на українські прикордонні пункти – це зброя, якою користуються терористи. Прошу послухати, що це за зброя і, власне, чия вона? Противопехотная мина фугасная ГМ-533 для уничтожения живой силы и легкой техники противника. Так, да, подальше. Осколки разлетаются на расстоянии 250 метров. Стоит на вооружении России и Англии. Додачі до російських мін, українські розвідники знайшли засідку терористів, в якій була захована зброя, це гранатомети, снайперські гвинтівки і бронежилети. І справа в тому, що все це марковано як зброя Росії. На кількох екземплярах висить навіть свіженька пломба Федеральної митної служби Російської Федерації. Ну і на завершення про зброю. Терористи під час нападу на українських силовиків почали дуже активно використовувати абсолютно нову і абсолютно унікальну снайперську гвинтівку російського виробництва, яка називається «Вихлоп». З'явилася вона нещодавно і прошу подивитися, що про неї розповідають російські журналісти. Це супероружие не має аналогів в мірі. Бесшумная крупнокалиберная снайперская винтовка ВКС калибра 12,7 мм была разработана в 2002 году специально для Центра специального назначения ФСБ России. И на дистанции 250 метров может пробить 16-миллиметровый лист стали.
Не спасет от ВКС и стенка. Метровый слой дерева или 15 сантиметров кирпичной кладки – все это превратится в труху после попадания бронебойного патрона. На зброні у бойовиків з'явилась сучасна зброя російського виробництва. Мова йде про снайперську гвинтівку 12,7 мм вихлоп. Це дуже серйозна зброя, яка спроможна вражати цілі з великої відстані. Бронежилет, який перебуває на озброєнні Збройних сил України, не спроможний захистити від калібру такої кулі. Власне, тут, у зоні антитерористичної операції, між бійцями, між силовиками, вже навіть ходить такий анекдот. Звучить він приблизно так, що, ну, звичайно, якщо по території України їздить російська техніка, на танках висять російські триколори, а терористи користуються винятково російською зброєю, то, звичайно, Росія до цього не має жодного відношення. А це справа рук винятково Америки. Ну, в усякому разі, так жартують українські силовики. Ну, і на завершення трохи хороших новин. Відновили, нарешті, постачання українських бронежилетів силовикам у зоні антитерористичної операції. Я нагадаю, в п'ятницю міністр оборони України звинуватив антимонопольний комітет у тому, що той вимагає закуповувати іноземні бронежилети замість українських. Іноземні набагато дорожчі, і на це просто немає грошей в Міністерстві оборони. А наразі це питання вирішено. Українські бронежилети закупили. Втім, коли вони дійдуть сюди, у зону антитерористичної операції, поки невідомо. Віто. Борисе, дякую.